Упродовж місяця з 10 серпня по 10 вересня радіоаматори з 50 країн світу почують про героїчний бій українських січових стрільців проти російської армії, який відбувся у 1916 році на горі Лисоня. Таку патріотичну акцію проведуть вихованці Бережанської радіостанції юних техніків з нагоди 100-річчя історичних подій на горі Лисоня. Подробиці далі. Проект започаткував наш земляк з Бережан Ігор Грицишин. Це уже шоста патріотична акція. Перша була приурочена 75-й річниці боїв на горі Лисоня. Попередня – 2000-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Як розповів пан Ігор, такі заходи проводять на коротких хвилях, де радіоаматори світу обмінюються позитивними сигналами, які розповідають про культурні та історичні події. Це є ідеологічна робота, яка має дуже важливе значення для нашої держави і яку, по великій мірі, наша держава не проводить, а нам треба просувати свої культурні, історичні цінності в світ всіми можливими засобами. Спеціально для проведення цієї акції художниця Мар'яна Івасіків розробила дизайн карток QSL, на яких зазначена інформація про бої на горі Лисоня. Ми хотіли, щоб в цій карточці була інформація про наше місто, там на карточці зображена панорама Бережан вид зверху. Також, щоб підтримати національну патріотичну тематику, присутня вишивка, присутня калина і також є логотипи. З одної сторони логотип міста Бережани, з іншого боку логотип цього самого фестивалю Лисоня, який був розроблений іншими дизайнерами. Ексклюзивні світлини також адресують слухачам радіозв'язку.